Його стоїть багато, ну ніхто не п'є. Так, Леонора, наша любочка дівчина, супер. Дякую, Леонора. Так. Так, Кос, дякую. Будь ласка. Рус, привіт із руського Крима. Ні, Крим не руський. Крим, кримських татар і український. Так, Петроград. Добрий день. Мене зовут Олександр і я алкоголік. Ну, це ваше діло, то що я до того маю. Добрий день. Галина Бігун. Привіт, Любаша. Всього самого найкращого желаю для вас. Дякую, Галиночко. Дай Бог, щоб всіх все було добре. Мартинус. Раніше держали корови. Так, Мартинус. І корова, корови було. Було три корові, два-три бики. Ось, або яливки були. Коняка була. Ось. Тримали? Города було більше 2 гектарів. Ну, 2 гектари чорної землі було. Ось, а ще, крім того, трава була якась, ще щось було посіяне, так щось таке. Працювали багато. Таня Бондар, Мар'яшка, у мене так субсидію забрали через збій системи. Підіть обов'язково, виясніть, бо ніхто не скаже. О, бачиш? Жека, привіт, привіт, Юля Бойко, Леонора, привіт, Віка. А де з України? Ну, я вже ж казала. Мар'яшка, папа, у мене 5%. Давай, Мар'яшка, щасливо. Таня, бо дар щось немає поганих людей. Є модератори в тебе. Ні, Таню, нема. Це я модератор. Треба, я видалила, та й все. Євгеній, привіт. Із Чехова, привіт. Так. Балу, прийшов мій синочок. Мамо, у тебе WhatsApp є? В однокласниках є? Якщо що? Что-то мне ссылку у чат мне сбрось. Так, WhatsApp є у мене. Ось, але тільки на один номер, але я його тут в голос не скажу вам. Бо це номер цей, що я ношу з собою, на ньому WhatsApp, так що я його не ношу, балу. Я його не кажу в тому, як його в ефірі. Бо потім я не маю часу на всі дурні дзвінки відповідати. Так кажу, як є. І я є в однокласниках. Перше була в однокласниках, але я вже не пам'ятаю, коли я туди заходила, я вже й забулася. Була колись в однокласниках. Але чи я там ще є, чи я нема, то я й не знаю, якщо чесно. Не буду брехати. І ссылки я тут тобі не можу скинути, так кажу, як є. Бо мені треба стріму виходити, і ссылки я не скину через те, що мені потім буде багато, як сказати, багато-багато всякої писанини. Жека, привіт з Полтави, привіт. Борис Когда за польським паспортом. Знаєш, Борис, лучше за польським паспортом, ніж з вами діло мати. Ти знаєш, ліпше до розвинутих країн, ніж до таких, як ти. А я думала, землю десь хоч би, значить, ти начала кусочок лучше. Ну, так ти тобі винуватий, що ти так мало з'їла. Не знаю. Це мені гусі з бочку. Так? Ото такі вони вредні. А, ще мені треба поповнити інтернет, бо в мене немає. Ну, то й добре, менше буде в інтернеті. Так, мені треба Wi-Fi. Так, я включила. Ой, телефон, стояти! Наливай. Мені треба знайти одного коментаря, я зараз відповім на нього. Так. Так, будемо відповідати. Так, треба забрати, щоб мені не гризло.